самого страшного, что у нас есть. Против детей и против Кремля. Теперь они первые пришли поддержать революцию. И потом приехали все остальные. И Кремля они их поддержали. Давайте все вместе отстоим Киев. Откуда начиналась победа по Москве? Отсюда она и ведет. Киев, мать городов русских. Никаких русских. Это Киев. Это наша страна. Киев можно захватить. Но Киев обратно не захватит. Это показывало наша история на протяжении 10 лет. Мы гордый город. Мы не сдаем. Мы отступаем. Но все равно возвращаемся. И все равно побеждаем. Давайте объединимся. И давайте вернем наш город. И вернемся в страну. Становитесь рядом, не расходитесь. Эта власть должна чувствовать, она под контролем. Становимся, выходим. Слава Украине! Слава Украине!
наше з вами завдання. Так я бачив коручу. Я бачив коручу. Чувак, собі сюди навіть. Так я так на карту зашкатався. На карту? А ззаду не пробував? Вон ще коручу. Ззаду. А ти прикинь, чітка. З двох сторін. Ні, креативно ззаду. Тому що от завтра ніхуя не бачиш, що тебе тут ззаді краде. Я зараз тулі чистим. Тулі чистим. Прийняли. Прийняли, прийняли, прийняли ззаду. Прикольно? Креативчик, давай. Чуєш, до цим мені я змонтую, ти знаєш, де я зараз працюю? Я на YouTube це вийду. Знаєш, де я працюю зараз? На НТКУ. О, так круто. Це провокація. Нарешті, так. Що ти таке задумав? Це він замість прапора тепер піднімає. Я думав, що на тебе якісь вертушечки якась не знає. Він партія прихильників. У мене ще і кепочки така. Ні, це айфоні. Айфоні, це HTC. Тобі треба на скалі. Так, не задержуй тебе, молоді люди. Проходьте, будь ласка, вже прихід. Ми йдемо, кричимо, возьміть там тют.
фоткай, фоткай. Ну, да,